був гарним сім'янином та дуже любив свою родину. Щоб захистити їх благополуччя, сміливо став до лав українських захисників. Одначе тепер рідні та друзі криворізького воїна Геннадія Скрипника плачуть над його труною. Провести у вічність загиблого героя прийшли декілька сотень людей. Як от і пані Тетяна, яка мешкала в сусідньому під'їзді. Це була прекрасна людина, він був дуже хороший сім'янин, він дбав за жінку, за дітей, він приймав участь у дворі, якщо треба було щось зробити, він завжди був серед народу, дуже любив сім'ю, жінку і дітей. 47-річний захисник минулого року добровольцем пішов служити на фронт, випалював ворога на Донецькому напрямку. Там, 1 жовтня, поблизу міста Курахове, по позиціях, де перебував Геннадій, разом з побратимами поцілила керована авіаційна бомба, яка і забрала життя захисника. Він був дуже гарною людиною. Навіть важко уявити, що такі люди бувають. Він вище за все ставив соціальні стандарти і відношення в нашому сучасному суспільстві до робітничих професій, до людей, до трудового законодавства. Завжди ініціював, захищав права працівників та був на стороні світлій. До початку повномасштабного вторгнення криворіжець працював водієм на північному гірничо-збагачувальному комбінаті. Але російська навала вкоротила життя прекрасного працівника, люблячого чоловіка, а без батька залишилося двоє діточок – дівчинка та хлопчик. Свій останній спочинок Геннадій Скрипкін знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Тепер йому назавжди 47, вічна пам'ять героям та співчуття близьким. Інна Бугайо, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.